Хрест Господній – це знак перемоги над гріхом і смертю та прояв безкінечної любові Господа нашого Ісуса Христа до людства. 27 вересня усі християни відзначають особливе 12-те свято – Воздвиження чесного і животворчого Христа Господнього та згадують велику Христову жертву заради нашого спасіння. Саме слово «воздвиження» означає піднесення, тобто урочисте прославлення Христа Господнього. Поклоняючись Христу, ми славимо Воскресіння Господа. Коли ми хрестимося, то щоразу висловлюємо вдячність за своє спасіння та визнаємо віру Триєдиного Бога, Його любов та милосердя. У дні Воздвиження чесного і животворчого Христа Господнього поєдналися дві події – розп'яття Ісуса Христа і Його воскресіння. Це свідчення того, що після земних страждань у боротьбі проти зла і гріха завжди приходить очищення, прощення, слава воскресіння та велич Божої милості. Для селян цей день вважається остаточним завершенням бабиного літа і настанням осені. Вже до цього моменту всі справи, що стосуються сільського господарства, повинні бути завершені. Після походу до церкви віруючі окроплюють святою водою свої будинки, щоб захиститися від нечистої сили. Кожна людина на землі також несе свій хрест на шляху до Царства Небесного. Вона проходить складні духовні випробування, та Господь ніколи не залишає її однією на цій дорозі. Сьогоднішнє свято нагадує нам про це, надихає з надією, гідністю та вірою в Бога долати перешкоди, недоліки, розгубленість та невдачі, щоб святкувати перемогу добра у славі Господній. Знаменем християнства є для нас хрест Христовий, який Господь пронес ради нас, нашого ради спасіння. И почитая сегодня крест, дорогие братья и сестры, мы задумываемся о том, что через крестную муку, через крестную жертву Господь явил людям свою безграничную любовь. Потому что любовь Господь явил не только тем, что Он воплотился на землю, но и то, что Он пронес свой жизненный крест безгрешный, был распят за нас грешников. Тот человек, который ничего не сделал плохого, а для всего человечества умер за нас, умер за каждого грешного человека, показал нам путь спасения, путь к Царству Небесному. Поэтому, дорогие братья и сестры, подходя к Христу, мы задумаемся еще о том, что какой огромной ценой мы куплены Господом. Господь купил нас своей кровью. Мы, взирая на крест, должны всегда помнить о том, что это орудие казни, орудие пытки, которое стало знаменем победы, на котором Господь распялся за нас, где Господь страдал, чтобы каждый из нас имел возможность, пройдя эту жизнь, после смерти обрести Царство Небесное и воскреснуть со Христом в будущем веке. Аминь. Все, дорогие братья и сестры, поздравляю с сегодняшним днем Воздвижения Христа Господнего. Кто причащался тело и кровью Господа нашего Иисуса Христа, поздравляю с причастием, и пусть оно послужит нам исцелению душевных и телесных недугов.